першу чергу прокоментую позицію по прийнятому закону про особливий статус окремих територій Донецької і Луганської областей. Можу ще раз тільки підтвердити попередньо сказану позицію уряду і мою особисту, що було два варіанти – поганий і дуже поганий. Вибраний поганий варіант, і ми зараз повинні в рамках цього приймати рішення, як далі з цим жити. Чи виступаємо ми за мир, і я особисто? Категорично так. Мир потрібен країні. Мир потрібен українцям. Надто дорого нам коштує війна. Те, що безцінне, це ціна людського життя. Дуже багато українців, які йшли боронити і боронять сьогодні державу, загинули. Сім'ї залишилися без батьків, без синів, без годувальників. З-за російських бандитів загинуло багато мирних жителів. Тому ціна надто висока. Кожен день війни нам коштує 80 мільйонів гривень. І тому в Україні треба встановити мир. Але тепер я так само хочу відверто сказати, яка ціна цього встановленого миру. І легалізувати ДНР і так званих терористів в ДНР і ЛНР ніхто не дасть. Принаймні, це моя політична позиція. Не за це боролися.